Включіть мікрофон. Завжди, коли в парламенті розглядається питання землі, лунають дискусії, найпалкіші, можливо. Чому? Тому що кожен з нас, хто б не був прихильником вільного ринку, чи колгоспів, чи кооперацій, чи ферм, але кожен з нас усвідомлює, що земля – це те багатство, яке може годувати українську державу, яке може годувати український народ. Тому що Організація Об'єднаних Націй дає прогноз, до кінця століття 28 мільйонів українців залишиться в країні. 55% молоді хоче виїхати з України, тому що не бачать можливості реалізації своїх здібностей, тому що низькі доходи, низька зарплата. Що треба зробити? Радикальна зміна економічної політики, аграрний експорт, аграрна структура у нашому експорті – це надзвичайно важлива складова. Але чим ми сьогодні торгуємо? Сировиною. 60 мільйонів тонн зернових зібрали, більше 40 мільйонів тонн зерна продали за кордон. І потім гордимося, що найбільші експортери зерна. Не тим гордитися треба. Продукцію продавати, агропереробку на селі робити, щоб не зерном торгувати, а макаронами, хоча б борошном, м'ясомолочними виробами і так далі. У нас уряд бере зобов'язання. Відмовляється купувати у селян молоко, посилаючись на неякісне молоко. Для того, щоб вирізали корів у селі, для того, щоб потім завозили польське і будь-яке інше молоко. Замість того, щоб торгувати своїм молоком і своїми продуктами. А головне, робочі місця для наших людей. Куди селян дінемо? Окей, хочете роздерибанити землю, але ми вам цього не дамо. А селян куди діти? Як вони будуть годувати свої сім'ї? Як вони будуть заробляти? Тому команда Радикальної партії пропонує абсолютно чіткий план. Робочі місця на селі, підтримка фермерства, державні субсидії, відновлення тваринництва, щоб в кожному сільському подвір'ї і свині, і гусі, і порося, і кури, і головне, щоб люди були щасливі. Оце наша політика. Дякую.